Сайт Вікіпедія входить в десятку найбільш відвідуваних сайтів світу. Він містить майже 40 мільйонів статей на 300 мовах. Всі вони написані добровольцями безкоштовно. Та є один, який написав найбільше. Американець Стівен Прюїт відредагував 3 мільйони статей у Вікіпедія та написав 35 тисяч власних. У 2017 році Time назвав Прюїта одним з найвпливовіших людей в інтернеті, наряду з Трампом та Роулінг. Вдень він працює у прикордонно-митній службі, а ввечері редагує та пише тексти для інтернет-енциклопедії. Таких користувачів, як Прюїт, котрі роблять корисні правки і не привертають до себе увагу, називають вікігномами. Коли не знаєте, за що взятися, беріться за розум.